Термінової допомоги потребує атовець «Черкас». 48-річний Андрій Іваненко зазнав тяжкого поранення на передовій. Військовий саме організовував коридор для обміну полоненими, коли підірвався на міні. Чоловік втратив обидві ноги. Нині за життя черкащанина борються медики Дніпропетровської лікарні імені Мечникова. За тиждень чоловік переніс вже кілька операцій. Нині його стан медики оцінюють як вкрай тяжкий. Порятунок чоловіка коштує чималих коштів. Його родина просить всіх небайдужих допомогти врятувати черкаського героя. Він відчував, коли йшов на завдання, це було не його завдання, але він взяв його на себе, тому що відчував, що дуже відчував небезпеку, тому пішов сам. Каже, я був як ніколи обережний, я побачив цю розтяжку і коли обходив її, підірвався на міні. Таке лікування не по кишені жодній нашій родині.